Вітаю! Це 30-й урок Fusion 360. Використовуємо Sweep. Let's go! Беремо скетч, наприклад, front. Окей. Робимо криву. Наприклад, conic curve. Робимо ось таку криву. Давайте ось таку. Да. Окей. Далі замикаємо цю криву. Finish Sketch. Далі переходимо на вид збоку, Left, знову Sketch. Так, тепер робимо Project. Окей. І робимо криву. Arc. Так, є. Давайте десь сюди, ось так. Так, зробимо поменше, 245. Давайте 240. Наоборот, 250. 270. Так, 270 підходить Finish Sketch. І тепер ми використаємо Sweep. Натискаємо Create, Sweep. Вибираємо наш скетч і вибираємо криву, по котрій ми будемо робити. Все, ми бачимо, що у нас все чудово спрацювало. Натискаємо ОК. Ну і все, майже готово. Можемо зробити ще ось так. Наприклад, робимо лінію. Оп. Finish Sketch. Так. І робимо Modify, Split Body, Chink. Окей. Все. І у нас вийшла ось така от штука. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.